Кожна людина, незалежно від того, наскільки сильною вона здається зовні, носить у собі власний шторм. Шторм думок, сумнівів, внутрішніх розмов, які ніхто ніколи не чує. Ти можеш виглядати спокійним, продуктивним, зібраним, але всередині ніби триматися за останній клаптик спокою, бо розум не замовкає ані на секунду. І це не тому, що з тобою щось не так. Це тому, що ніхто не вчив тебе працювати з головою так, як вчать працювати з тілом чи професією. Тебе вчили виживати, вчили досягати, вчили терпіти, але не вчили заспокоювати внутрішній шум, не вчили бачити думку, а не плутати її з собою, не вчили тримати увагу там, де твоє життя, а не там, де твій страх. Спробуй прислухатися прямо зараз. Звідки береться твоя напруга? Чому всередині інколи так тісно? Чому думки стають важчими за реальність? Стоїки вірили. Справжня сила починається тоді, коли людина вчиться керувати своїм розумом, не пригнічувати, не тікати, не глушити, а розуміти, спостерігати і направляти. У цьому відео ти пройдеш шлях із 7 уроків, які допоможуть очистити голову, зняти внутрішній тиск і побачити те, що зазвичай ховається за шумом. Уроки, які повертають тебе до себе, справжнього, ясного, сильного. А поки ми не почали, зроби щось важливе. Це забере 2 секунди, але дасть можливість цьому відео дійти до інших людей, які зараз борються зі своїм розумом так само, як ти. Постав вподобайку, підпишись на «Стоїцизм в дії» і напиши в коментар слово «присутність». Це допомагає алгоритму підняти відео. А значить, робить користь реальною. Тепер почнемо. Урок 1. Ти – це не твої думки. Ти той, хто керує внутрішнім потоком. Є мить, яку більшість людей ніколи не помічає. Вона коротша за подих, тиха, як внутрішній поштовх, але саме в ній вирішується, ким ти станеш. Це мить між тим, що з'являється у твоїй голові, і тим, як ти на це реагуєш. Більшість живе так, ніби думка – це наказ. Значить, це правда. Раз з'явилось, має значення. Раз я це відчув, це я. Ні, це не ти. Це просто сигнал. Хвиля, що проходить крізь свідомість. Ехо минулих страхів, чужих слів, невирішених розмов, тих самих сумнівів, що повторюються роками, як зламаний запис. Сенека казав, що розум людини найбільше страждає не від подій, а від власних уявлень про них. І це одна з найжорсткіших правд стоїцизму. Що ти думаєш, не є тим, що є. Багато хто цього не усвідомлює і тому живе в режимі автоматичного реагування. Хаос у голові, хаос у житті. Випадкова думка – різка дія, страх – уникання, образа – напад, сумнів – капітуляція. Стоїк робить інакше. Стоїк бачить думку як об'єкт. Ти не вона. Ти – спостерігач. І саме це створює внутрішню владу, яку більшість людей навіть не здатні відчути. Поглянь на це просто. Коли приходить думка «я недостатній», вона звучить твоїм голосом. Але це не твоя істина. Це лише старий запис. Він може бути гучним, але він не є твоїм рішенням. Утримання твоєї уваги зараз важливе. Зроби паузу і запитай себе. Скільки рішень у житті ти приймав не ти, а страх? Скільки разів ти реагував на імпульс, а не на реальність? Стоїчний підхід полягає в іншому. Не знищувати думки, не боротися з ними, не тікати від них, а бачити їх такими, які вони є. Без оцінки, без паніки, без автоматизму. Коли ти починаєш спостерігати думку замість того, щоб зливатися з нею, трапляється зсув. Ти стаєш над потоком, а не в ньому. І саме цей крок створює внутрішню ясність. Ту, якої сучасним людям не вистачає найбільше. Думки, як хмари, можуть бути темні, важкі, некомфортні. Але хмари не можуть знищити небо. Ти – небо. Твої думки – лише тимчасові утворення. Пам'ятай одну просту фразу. Вона тобі знадобиться далі по життю.
Те, що звучить у твоїй голові, не завжди говорить правду. Думка – це пропозиція. Ти вирішуєш, чи прийняти її. Тут і народжується сила, коли ти більше не реагуєш автоматично, коли бачиш дистанцію між «з'явилось» і «відповів». Коли навчаєшся тримати паузу, саме тоді ти стаєш людиною, яку важче зламати, важче зрушити, важче втягнути в хаос. Справжнє самовладання починається не тоді, коли все навколо спокійне, а тоді, коли твої думки намагаються тебе зірвати, а ти стоїш твердо. Ти вмієш чути шум, не стаючи його частиною. Це і є перший крок до стоїчного мислення. Урок 2. Сила усвідомленості. Коли ти спостерігаєш, а не поглинаєш. Є навичка, яка змінює психіку швидше, ніж будь-яка мотивація. Будь-який гучний «потрібно взяти себе в руки», будь-який план «з понеділка почну». Це усвідомленість, але не та, яку зазвичай викладають у книжках чи на курсах. Йдеться не про медитації, не про техніки дихання, не про «заспокойся і подумай про море». Йдеться про здатність бачити свій розум у режимі реального часу, не тонучи в ньому. Ти помічав, як інколи думка піднімається ще до того, як ти встигаєш щось зрозуміти. Як страх виникає різко, ніби натиснули кнопку. Як хвиля тривоги накриває так швидко, що здається, ніби ти взагалі не маєш над цим контролю. Ось тут і живе основна ілюзія. Ніби твій розум сильніший за тебе. Стоїки це ламали прямо в корені. Епіктет говорив, не події турбують людину, а уявлення про події. Але більшість людей живе саме у світі уявлень, замість проживати реальність. Проблема не в думці. Проблема в тому, що ти одразу вірив їй. Тут важливий момент для утримання. Коли ти починаєш стежити за думкою, як за об'єктом, вона різко втрачає владу. Вона стає не командою, а даними. А з даними ти працюєш усвідомлено, без паніки. Подумай так. Коли думка з'являється автоматично, це імпульс. Коли ти її помічаєш, це вже спостереження. Коли ти не реагуєш, це вже сила. Між цими трьома станами – прірва. І саме її проходить стоїк. Більшість людей застрягають у першому стані все життя. Їхні думки керують тілом, словами, виборами, реакціями. Вони живуть, постійно відповідаючи на внутрішні дзвінки, які навіть не їхні. А тепер уяви інше життя. Думка приходить, ти її бачиш. Ти ніби сидиш вище, у точці огляду. Ти можеш сказати «добре, я чую цей страх». Але це лише сигнал. Він не визначає мою дію. Усвідомленість – це не тиша, це дистанція. І ця дистанція міняє гру. Коли ти спостерігаєш думку, замість того, щоб пірнати в неї, з'являється ефект, який мало хто вміє пояснити. Ніби хтось забирає з твого серця 30% ваги. Ніби напруга не входить у тіло, а проходить повз. Ніби хтось повернув тобі твою владу. Це не магія. Це внутрішня дисципліна уваги. Ти вже не реагуєш автоматично. Ти вже не відкушуєш на першому імпульсі. Ти не відповідаєш на кожен внутрішній шум, який з'являється у голові. Це те, що стоїки називали правильним судженням. Не подія важлива, а те, що ти робиш зі своїм враженням про неї. Приклад. Ти отримав різке повідомлення від когось. Зазвичай перша думка – мене принижують. Це неповага. Я відповім так само. Тепер нова стратегія. Ти бачиш першу думку, але не перетворюєш її на дію. Ти спостерігаєш реакцію, і вона зникає, як пісок між пальцями. Усвідомленість – це пауза. І ця пауза – найдорожче, що є у психологічній свободі. Кожного разу, коли ти ловиш думку до того, як вона зламала твою поведінку, ти тренуєш м'яз внутрішньої сили. Цей м'яз росте не швидко, але він зростає стабільно. Спершу ти помітиш одну думку зі 100, потім одну з 50, потім одну з 10. І одного дня ти раптом зрозумієш, що вже не губишся в голові, що більшість твоїх реакцій не імпульсивні, а вибрані.
Що твій день не хаос, а послідовність рішень. Усвідомленість – це той момент, коли внутрішній шум перестає бути господарем. Ти бачиш думку, ти визнаєш її, ти не зливаєшся з нею, ти дієш згідно з цінностями, а не імпульсами. Так працює справжній стоїк. Не той, хто вдає холодність. Не той, хто робить вигляд, що не переживає, а той, хто просто не дозволяє внутрішньому хаосу керувати своїм життям. Запам'ятай це, коли ти спостерігаєш, ти керуєш. Коли ти занурюєшся, керують тобою. І це головний урок усвідомленості. Не тишу шукати, не відчуття спокою, не особливий стан, а право вирішувати самому, як ти реагуєш. Тут і починається реальна внутрішня свобода. Урок 3. Тягар невимовленого і внутрішня чесність. Є речі, які ми не говоримо нікому. Не тому, що не можемо, а тому, що боїмося дати їм ім'я. Саме ці невимовлені переживання створюють найбільший шум у голові. Не страх, який видно, не образи, про які ти розповідаєш друзям, а ті тихі, майже непомітні емоції, які ти носиш роками, ніби вони частина твоєї природи. Стоїки розуміли, найбільше виснажує не те, що сталося, а те, що ти не визнав. Бо поки емоція не названа, вона живе всередині як тінь, як фоновий процес, що з'їдає твою увагу і силу. Ти можеш йти на роботу, тренуватися, спілкуватися, бути нормальним для світу. Але вночі, у тиші, коли вимикається зовнішній шум, це невимовлене повертається. Не голосом, відчуттям, напругою, тривогою, раптовими спалахами емоцій, які не відповідають ситуації. Це не слабкість, це накопичення. Стоїчна практика вимагає чесності з самим собою. Чесності не драматичної, а холодної, тихої, рівної. Такої, яка не шукає винних, не шукає співчуття, не шукає опори. Просто визнає факт – в мені щось є, і воно потребує світла. Марк Аврелій постійно записував свої емоції. Не для літератури, а для очищення. Бо все, що ти тримаєш у собі мовчки, з часом стає твоїм володарем. Ти можеш не говорити нікому. Але мусиш визнати собі. Бо невимовлене не зникає, воно перетворюється. У втому, у відчуження, у раптову дратівливість, у втрату мотивації, у блоки, які ти навіть не можеш пояснити. Коли всередині з'являється щось важке, перший крок не в тому, щоб це виправити, а в тому, щоб побачити, поглянути всередину спокійно, як стоїк, що читає свій розум без істерики і без ілюзій. Не потрібно драматизувати, не потрібно перебільшувати, ти просто називаєш речі своїми іменами. Так, я злий, так, я сумую, так, мені боляче. Так, я пережив це сильніше, ніж думав. Більшість людей тікає від цих фраз усе життя. Вони ховають їх під роботою, сміхом, активністю, новими цілями, новими стосунками. Та все, що не визнано, повертається, поки ти не навчишся дивитися прямо. Стоїцизм не про втечу. Стоїцизм про ясність. Ясність не виникає там, де ти приховуєш правду навіть від себе. Чим більше всередині невимовленого, тим більше хаосу в голові. Чим більше чесності, тим сильніший твій внутрішній стрижень. Невимовлене не з'їдає тебе тому, що воно велике, а тому, що воно приховане. Достатньо назвати, і половина ваги падає сама. Достатньо описати словами, і тінь перестає бути загрозою. Саме тому стоїки практикували внутрішні щоденники. Не як романтизм, а як гігієну розуму. Ти можеш робити це так само, без пафосу, без моралей. Одне речення, 2 фрази, коротка констатація. Це чистить розум. Це знімає надмір. Це відкриває простір для нових рішень. Невимовлене стає отрутою тільки тоді, коли ти не даєш йому виходу. Коли ти починаєш називати речі своїми іменами, ти повертаєш собі контроль над собою. Не над світом, не над іншими, а над собою. І це єдине, що справді важливо в стоїцизмі. Сила чесності – це сила ясного розуму,
а ясний розум не керується тінями. Яку одну емоцію ти найбільше приховуєш від себе? Напиши в коментарях одне слово, без пояснень. Урок 4. Відпускання минулого і розрив емоційних петель. Є тягар, який знесилює людей сильніше, ніж будь-яка поразка чи втрата. Це повернення до того, що вже минуло, до того, чого неможливо змінити, але що продовжує керувати днем, мовчки і вперто. Стоїки говорили просто: те, що минуло, належить минулому, а страждання – це коли ти тримаєшся за тінь, ніби вона реальна. Проблема не в тому, що сталося. Проблема в тому, що ти знову і знову повертаєш це у свідомість, намагаючись знайти те, чого там немає. Інший кінець, іншу реакцію, інші слова. Людина переосмислює минуле не тому, що хоче зрозуміти, а тому, що намагається виграти битву, яка вже давно закінчилась. Думки про минуле працюють як відкрита вкладка у браузері. Ти її не бачиш, але вона забирає ресурси. Ти можеш жити нормально, працювати, сміятися, спілкуватися, але твій процесор постійно гріється. Ти не знаєш, чому ти втомлений. Але причина проста. Ти тримаєш двері відчиненими в той емоційний день, який давно завершився. Стоїцизм пропонує не забути минуле – це неможливо. Він пропонує інше – змінити стосунок до нього. Те, що трапилось колись, не має права визначати твою реакцію сьогодні. Минуле – це інформація. Ти – це дія в теперішньому. Головна пастка. Коли ти повертаєшся до старих моментів у голові, мозок реагує так, ніби вони відбуваються зараз. Тіло стискається, дихання збивається, серце пришвидшується. Емоція оживає. І з кожним повторним переживанням вона вкорінюється глибше. Це називається емоційна петля. Той самий сценарій, який ти відтворюєш десятки разів, поки він не стає частиною твоєї самооцінки. Ти не тримаєш минуле. Це минуле тримає тебе. Стоїчний метод розриву цієї петлі починається з 3 кроків. 1. Усвідомлення. Я зараз не переживаю подію, я переживаю спогад. Це повертає тебе в реальність. Подія не існує. Є лише твоя інтерпретація. 2. Зняття емоційного заряду. Спогади сильні тільки тоді, коли ти з ними зливаєшся. Коли ти спостерігаєш їх збоку, вони втрачають зуби. 3. Рішення. Це більше не отримує мого часу. Не тому, що все стало добре, а тому, що продовжувати страждати – це вибір, а не доля. Важлива стоїчна істина. Відпускання – це не слабкість, це дисципліна розуму. Відпускає не той, хто все пробачив. Відпускає той, хто зрозумів. Минуле не має доступу до теперішнього, доки ти сам не відкриєш двері. Коли ти перестаєш пережовувати старі сцени, звільняється нерозумна кількість енергії. Це відчувається буквально фізично. Ніби ти повернув собі частину сили, яку роками втрачав крапля за краплею. А тепер подумай про це, як багато твоїх сьогоднішніх рішень насправді сформовані не тобою, а давнім болем. Скільки твоїх реакцій – це не ти, а стара рана. Скільки можливостей ти не взяв, бо тримався за подію, яка вже нічого не означає. Стоїк не воює з минулим. Він просто не дозволяє йому прописувати сценарії для сьогодення. Є проста практика, надзвичайно сильна. Коли з'являється спогад, який завжди ранить, скажи собі: це закінчилося, моє життя відбувається зараз. Повтори це кілька разів, і ти відчуєш, емоційний туман почне розсіюватися. Ти не стираєш спогад, ти стираєш його владу. Розрив емоційної петлі – це не момент. Це тренування. Але кожен раз, коли ти ловиш себе на поверненні в минуле і повертаєш у теперішній момент, ти ріжеш один із старих канатів. І в якийсь день з подивом розумієш. Ця сцена більше не болить. Вона просто спогад. Без ножа, без тягаря, без контролю. Це і є свобода. Не забуття, а розділення себе і минулого. Урок 5. Внутрішній критик і мистецтво не вірити кожному голосу в голові.
Є голос, який переслідує кожну людину, не зовні, всередині. Він не кричить, як страх, і не давить, як тривога. Він тихий, рівний, логічний. Саме тому більшість приймає його за правду. Це внутрішній критик, найстаріший сценарій, який живе в тобі ще з тих часів, коли ти не міг навіть пояснити, чому болить. Його сила у звичці. Він повторює ті самі фрази так довго, що вони починають звучати як факти. Ти запізнився в житті. Ти не такий, як треба. Ти знову щось зіпсуєш. Ти повинен робити більше. Тобі не можна помилятися. Більшість людей не бачать різниці між собою і цим голосом, тому що він говорить наче зсередини, тому що він здається розумним, тому що він народився там, де колись було боляче. Стоїки дивилися на цей феномен інакше. Вони вчилися відокремлювати. Я – це я, і голос – це лише реакція, створена досвідом, страхами, очікуваннями та минулим. Коли ти перестаєш вірити кожному внутрішньому повідомленню, у твоєму розумі вперше за довгий час стає тихіше. Не тому, що голос зникає, а тому, що ти перестаєш йому підкорятися. Внутрішній критик не є твоїм ворогом. Він механізм, який колись мав сенс – захистити, попередити, втримати. Але з часом він став занадто гучним, занадто жорстким і занадто впливовим. Проблема не в тому, що він існує. Проблема в тому, що ти дозволив йому вирішувати замість себе. Тут починається стоїчний підхід. Не боротися із критиком, не сперечатися з ним, не доводити йому нічого. Стоїк робить інакше, показує справами, що голос неправий. Це принципово інша стратегія. Бо коли ти починаєш діяти маленько, непомітно, крок за кроком, внутрішній критик втрачає основне джерело сили – переконливість. Ти пробуєш щось нове і не помираєш. Ти ризикуєш і не руйнуєшся. Ти робиш помилку і все одно йдеш далі. І раптом голос, який роками говорив, що ти не здатен, стикається з реальністю, де ти все ж таки робиш. У цьому й полягає стоїчне виховання розуму. Не в тому, щоб заборонити страх, а в тому, щоб перестати будувати життя на його прогнозах. Критик завжди говорить на основі минулого. А ти живеш у теперішньому. І поки ти дозволяєш минулим поразкам визначати теперішні рішення, справжнє життя проходить повз. Запам'ятай ключову річ. Внутрішній критик – це не ти. Це твоє минуле, яке прикидається твоїм голосом. Ти можеш чути його, не виконуючи його. Ти можеш сприймати його як сигнал, а не як істину. Ти можеш використовувати його як індикатор, а не як керівника. Кожного разу, коли ти робиш щось попри сумнів, ти гасиш одну з його лампочок. Поступово він стає тихішим, коротшим, менш переконливим. Не тому, що пройшла травма, чи ти став сильнішим, а тому, що він більше не має монополії на твої дії. Це стоїчна свобода, не абсолютна тиша в голові, а здатність діяти, навіть коли голос каже «не можеш». І тепер подумай, як би змінилось твоє життя, якби ти перестав слухати внутрішнього критика хоч на 1 місяць. Скільки рішень ти б прийняв? Скільки можливостей спробував би? Скільки страхів виявилися просто шумом? Стоїк не чекає, поки голос зникне. Він рухається попри нього, і це найчастіша форма сміливості. Що частіше говорить твій внутрішній критик? Не вийде, чи ти повинен більше? Напиши одне з 2. І подивися, скільки людей мають такий самий голос. Урок 6. Справжня тиша всередині. Як зробити розум союзником. Тиша – найбільш недооцінена сила сучасної людини. Не зовнішня тиша, де немає людей, шуму чи обов'язків, а внутрішня – та, яку ти створюєш сам, незалежно від місця, обставин чи хаосу навколо. Більшість людей ніколи її не переживали. Вони були в тиші кімнати, але не в тиші власного розуму. Бо думки кричать і вночі, емоції б'ють так само, навіть коли ти залишаєшся наодинці. Страхи з'являються,
навіть якщо навколо абсолютна тиша. Справа не в звуках зовні. Справа в тому, що розум не вміє заспокоюватися сам. Стоїки розуміли це прекрасно. Вони вчилися створювати тишу не там, де немає роздражників, а там, де є внутрішня дисципліна спостерігати, а не тонути. Коли ти вперше намагаєшся бути в тиші, розум починає бунтувати. Він викидає старі образи, незакриті питання, хвилювання, сором, провину, плани, хаос, ті самі думки, від яких ти втікав з день довго. Більшість здається на цьому етапі, бо думають, що роблять щось неправильно. Насправді це правильний сигнал. Тиша піднімає усе, що ти роками глушив рухом, телефонами, розмовами, роботою, серіалами, справами. Вона дістає те, що давно треба було побачити. Стоїк не тікає. Він дивиться. Не бореться, дивиться. Тиша – це момент, коли ти перестаєш бути рабом власної голови. Це момент, коли думки перестають володіти тобою і починають пропливати, як хмари, без твого втручання. Ти сидиш, ти дихаєш, і ти дивишся, не оцінюєш, не забороняєш, не пришвидшуєш, не виправляєш. Це і є справжня внутрішня сила. Бо коли людина може витримати свій же розум, її вже важко налякати зовнішнім світом. Ти помічав, як інколи маленька дрібниця може зіпсувати день. Повідомлення, коментар, погляд, думка, яка випадково з'явилась. Це тому, що всередині немає опори, немає тихої точки, де ти можеш повернути свій стан. Стоїчна тиша – це не про не думати. Це про навчитися не кидатися на кожну думку, як голодний на хліб. Думка приходить, ти її бачиш. Емоція піднімається, ти її терпиш. Страх з'являється, ти його не годуєш. Це і є тиша. Вона не беззвучна, вона безреактивна. Глибше, коли ти тренуєш цю тишу, твій мозок буквально перебудовується. Шуми стають слабшими, стрес проходить швидше, роздратування більше не вибухає. Тривога зникає раніше, ніж встигає закріпитися. Внутрішня тиша – це не медитація. Це стан, у якому ти можеш жити кожного дня. Вона дає тобі ясність у складних ситуаціях, самоконтроль у конфліктах, витримку, коли тиснуть обставини, здатність приймати розумні рішення, а не реактивні, силу бути непохитним, коли інші розлітаються, спокій, який не залежить ні від людей, ні від подій. Марк Аврелій писав про це постійно. У твоїй душі є місце, куди жоден зовнішній шум не може проникнути. Це не поетична фраза, це інструкція. Коли ти створюєш таку внутрішню опору, тебе важко збити з курсу. Тебе не торкаються дрібні образи, тебе не ламають думки інших, тебе не паралізує невідомість. Бо в тебе є точка тиші, звідки ти можеш бачити життя без спотворень. І ось головна думка. Ти можеш почати створювати цю тишу з кількох хвилин на день. Не потрібно нічого особливого. Просто хвилина, коли ти не біжиш, не реагуєш, не шумуєш. Стоїк тренує тишу, як інші тренують м'язи. Кожен день трохи. Кожен день спостерігаючи. Кожен день повертаючись до себе. І одного дня ти помітиш, хаос навколо той самий, а твоя реакція зовсім інша. Ти більше не гориш. Ти стоїш твердо. Ти вибираєш. Це і є внутрішня свобода. Свобода бути собою серед шуму, а не його продовженням. Урок 7. Сила уваги. Ти стаєш тим, на що дивиться твій розум. Є закон, який працює незалежно від віри, віку, досвіду чи обставин. Закон, який стоїки інтуїтивно розуміли 2000 років тому, а нейробіологія підтвердила лише сьогодні. Те, на що ти дивишся, росте. Те, чому ти приділяєш увагу, формує тебе. Увага – це найпотужніша валюта внутрішнього світу. Вона не просто сприймає реальність, вона її створює. Мозок не відрізняє важливе від неважливого. Він відрізняє лише повторюване. Тому те, що ти згадуєш, прокручуєш, аналізуєш, боїшся чи очікуєш, стає основою твоєї психіки. Ось чому люди, які постійно шукають проблеми,
завжди їх знаходять. Не тому, що життя жорстоке, а тому, що розум навчився бачити тільки те, що болить. Стоїки казали, розум людини стає кольором її думок. І це не поезія, це стратегія виживання. Подивись чесно, що домінує у твоїй увазі останні тижні. Страх, невпевненість, порівняння, старі образи, незакінчені розмови, чуже схвалення. Те, що ти підкормлюєш увагою, перетворюється на фільтр, через який ти бачиш увесь світ. І цей фільтр формує твою реальність. Людина може мати добру роботу, нормальні відносини, ресурси, але всередині жити в дефіциті, бо її увага на тому, чого бракує. І навпаки, інша людина переживає складні часи, але в ній є опора, бо її увага тримається на тому, що має сенс. Стоїчна мудрість починається з переорієнтації уваги. Не на позитив, не на мотивацію, не на фальшивий оптимізм, а на те, що ти можеш контролювати. Увага – це кермо. Повертаєш її у бік проблем, і проблеми ростуть. Повертаєш у бік рішень, і мозок починає бачити можливості, яких раніше не помічав. Подумай, коли ти концентруєшся на хаосі, ти глухнеш до можливостей. Коли концентруєшся на можливостях, хаос перестає лякати. Мозок працює за дуже простим принципом. Те, що повторюється, вважається важливим. Те, що вважається важливим, буде підсилено. Тому людина, яка щодня чекає тривоги, отримує більше тривоги. Тому людина, яка фокусується на своїх помилках, втрачає сміливість діяти. Тому людина, яка постійно аналізує чужі успіхи, руйнує власну опору. Стоїки не уникали болю. Вони дивилися на нього прямо, але не дозволяли йому стати центром уваги. Це ключ. Коли в твоєму житті виникає складність, ти маєш два шляхи – зануритися в проблему і втратити контроль, побачити проблему і повернути увагу туди, де твої дії мають вагу. Більшість обирає перший варіант і називає це «думати». Але це не думання, це варіння в емоціях. Стоїк обирає другий. Справжня сила уваги в тому, що вона не вимагає ідеальних умов. Ти можеш змінити напрямок думки за секунду, без підготовки, без ритуалів. Один рух і розум переключається. Але є одна складність. Мозок не хоче змін. Йому комфортно у звичних шаблонах. Тому коли ти починаєш фокусуватися на тому, що дає ясність, а не на тому, що висмоктує енергію, мозок спершу буде чіплятися за старе. Подумай ще раз про це. А раптом все-таки буде погано. А може, треба було відповісти інакше. А раптом я не впораюся. Це просто інерція. Вона зникає, коли ти не годуєш її увагою. Запам'ятай, увага – це вибір. А вибір – це влада. Ти не контролюєш свої думки. Але ти контролюєш те, на які думки дивишся довше, ніж 1 секунду. І саме це визначає, ким ти станеш. Не емоції, не минуле, не страхи, не думка інших людей. А те, на що ти дозволив своєму розуму дивитися щодня. Якщо твоя увага стане чистою, спрямованою і дисциплінованою, твоє життя стане прямим, стійким, зрозумілим. Бо реальність формується не подіями. Реальність формується тим, як ти їх інтерпретуєш. А інтерпретація – це продукт уваги. Стоїк будує себе зсередини, направляючи увагу туди, де вона приносить силу, а не виснаження. Скажи собі чесно, якщо моє життя – це те, на що я дивлюся щодня, то що я будую зараз? Усі попередні уроки – це не окремі навички. Це частини одного цілого, єдиної внутрішньої роботи, яка веде до головного – твого стрижня. Стрижень – це не жорсткість, не холодність, не мені байдуже. Стрижень – це здатність залишатися собою, коли світ тисне з усіх боків. Він народжується тоді, коли ти бачиш думки, але не стаєш ними. Спостерігаєш емоції, не втікаючи, не тягнеш за собою мертве минуле. Не дозволяєш внутрішньому критику визначати твою цінність. Створюєш тишу там, де інші створюють хаос. Керуєш увагою, а не віддаєш її на автопілот.
Це і є інтеграція всіх уроків у дію. Не в теорію, не в мотивацію на вечір, у життя. Стоїки ніколи не прагнули бути беземоційними. Вони прагнули бути вільними. І свобода починається в одному місці – всередині твоєї свідомості. Коли ти перестаєш бути заручником того, що відбувається в голові, коли перестаєш жити на рефлексах і починаєш жити на виборі, ти стаєш тією людиною, яку вже важко зламати, легко поважати і неможливо збити з курсу. Пам'ятай, стоїцизм – це не роль. Це практика, яку ти робиш щодня, поки вона не стане твоєю природою. І якщо ти зараз дочитав до цього моменту, значить у тобі вже є щось більше, ніж просто інтерес. Є воля, є зрілість, є готовність міняти себе, а не чекати, коли життя зробить це за тебе. Це і є твій стрижень. Починай використовувати його вже сьогодні. Якщо це відео дало тобі ясність, силу або змінило те, як ти дивишся на свій розум, постав вподобайку, підпишись на канал «Стоїцизм в дії» і підтримай це відео простим, але дуже важливим кроком. Напиши в коментар одне слово – «Сила». Це покаже, що ти з нами до кінця і що ці уроки справді були для тебе цінні.